Село Біла Криниця Березнегуватської громади, що на Миколаївщині, у 2022 році було понад 8 місяців фактично лінією фронту. Внаслідок бойових дій воно було зруйновано на 90%. Сьогодні тут проживає понад півсотні людей. Як у понівечених будинках та зі зруйнованою інфраструктурою виживають люди, ми розкажемо прямо зараз. Ранок, обід або вечір тут однакові. Вдень суцільна тиша, яку раз по раз зриває шелест пошматованого металу. Вночі все накриває густа темрява. Події річної давнини не залишили у селі жодної цілої хатини. Працював у нас ФАП був, приїжджали лікарі сюди, працював у нас дитячий садок, працював клуб, хоч старостинського округу не було, але все одно були працівники, які допомагали людям. Був водопровод свій, не працює. Можна сказати, з інфраструктури нічого не залишилося. Школа розбита, садок розбитий, адмінбудівля розбита, ФАП розбитий. Ну, якщо в нас із села, так скажемо, три вулиці село, одна хата на молодіжній вулиці, яка, можна сказати, хоч трохи вціліла. Нема ні одного будинку, який не зруйнований. До Великої війни у Білій Криниці проживали понад 300 людей. Через запеклі бої село покинули всі жителі. Повертатися наважились лише, коли ЗСУ відігнали російських загарбників з правого берега Дніпра. Літнє подружжя Зарудних повернулися додому одні з перших, хоча виїжджали майже останні. Це вже десь було у вересні, мабуть, це вже як цю сторону розбило, бо прильоти були звідтіля, і тут бомбили, літали, переправи тут у нас були. То оце десь у вересні вже розбили окончательно цей вікна, все повилітало. А тут це ще було у червні, ми ще тут були, то тут уже у червні розбило. Сюди прильоти були теж, і стіни дирки він повибивало, і на криші, бо то там з дідом он робили як-небудь самі. Витягали тут осколки, кучу понасобирували. Там сарай теж як розбило, так і корову вбило, то це ще було в червні. Ще обстріли можна було витерпіти, зізнається жінка. Та коли побачила, як гинуть односельчани, вирішили виїхати. Бомбили, то згорі попали кругом дома, 13 ям, видно, і попало в дом, прямо згорів дом, і жінка тікала там, тут оставалася одна, бігла через ворота, її розірвало на куски міною, якраз попало чи осколком від снаряда, там яма була така вирва, метра півтора, і то там тільки куски знаходили її та зарили, та ось. Зараз у Білій Криниці мешкає понад півсотні людей. Хтось живе у напівзруйнованих домівках, дехто розмістився у підвалі. Марія з чоловіком обрали гараж. Через обстріли вони втратили житло, тому нинішню оселю довелося робити з того, що залишилося. Зараз ми намагаємося, так як не вистачає коштів відбудувати будинок, ми відбудовуємо гараж, який переобладнали під житловий будинок, і намагаємося там жити, щось робити далі. Альтернативи іншого житла у нас немає, так як всі будинки розбиті, то живемо там, де маємо жити. Всі незручності, ну, приймаємо так стійко, скажімо. До 24 лютого родина займалася овочівництвом. Війна ж понівечила землю, а сільгосптехніка і комунікації були втрачені. Основне нам зараз відновити полив. Також якось якимось чином, не знаю, бажано було б придбати техніку, і все-таки навесні ми плануємо уже вирощувати. Тепер уже перець не вийде, а будемо садити капусту, бо теплиця також згоріла, теплиця була опалювальна. О, будемо якось пробувати щось відновлювати заново. Ну, катастрофічно не вистачає коштів. Щодо відновлення, торік у грудні людям повернули світло. Також були надані деякі будівельні матеріали, аби селяни забезпечили себе дахом над головою. Водночас місцевим доставляють гуманітарну допомогу. Трохи то я попідремонтували, ну, топимо тепло в хаті. На дрова гроші нам давали допомогу, то гроші є, чи ті дрова є, топимо. І так, що їсти продукти, теж гуманітарну допомогу хорошо дають. Та для відбудови села, що зруйноване на 90% і повернення сюди більшості жителів, цього замало, наголошує колишній староста Андрій Жиленко. Біла Криниця потребує комплексної допомоги у відновленні. Щоб привезли, допустимо, стройматеріали, щоб ми могли відбудовувати свої домівки, своє житло. Але ситуація така, що до нас приїжджають волонтери, відео зняли, фотографії зробили, поговорили, начебто согласилися і поїхали. Це вже більше, ніж півроку, і ще не одної організації в село не зайшло, щоб дійсно щось почали робити.
Ну, прям конкретно. Люди вірять, що вони не зостануться з бідою на самоті. Тож, попри все, рідного села не залишать. Тут родився, тут усе тут. І хазяйство, і садок, і це все моє. Я привик в садку ковирятися, коло дерева таке, на річку. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».